обшуки, незаконні арешти та судові розправи. Це та інше на світлинах, які виклали гербом Криму посеред площі у центрі Дніпра. Івент «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» провели на підтримку політв'язнів півострова. Зупинилася біля знімків Катерина. Дівчина каже, розглядати їх – це її обов'язок. Я відчуваю насправді, по-перше, гордість за наше населення, за наших громадян України, як вони борються за своє життя, за, в принципі, існування кримсько-татарського населення. Я вважаю, що такі виставки дуже потрібні, але кожен день ми по новинах чуємо, що відбуваються певні звірства над нашими українцями будь-якому куточку світу, загалом на території України, на окупованих територіях. Перехожі також писали лист до політв'язнів Криму. Долучилася і Вероніка. Я, звичайно, перше, що я написала, це, щоб вони поскоріше вернулися додому, і те, що ми їх очікуємо тут, те, що ми дуже раді будемо їх бачити, сподіваюся, що ми з ними зустрінемось. Також я побажала їм витримки, терпіння, щоб вони змогли дочекатися їхнього звільнення і те, щоб вони дійсно повернулися уже додому і почували себе в безпеці. Історію свого чоловіка прийшла розповісти і Катерина. Її коханий – журналіст. Його затримали російські правоохоронці 9 березня 2021 року у Сімферополі. Після зйомки мирної акції до дня народження Шевченка його засудили на 5 років ув'язнення. Я просто не маю права зневіритися, я просто не маю права опустити руки і перестати допомагати чи то Владиславу, чи то іншим політв'язням. Тому що вони відчувають нашу віру, вони бачать наші дії по відношенню, тобто наш шляху повернення їх додому. Фотовиставка «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» об'єднала у собі 48 світлин політв'язнів. Їх автори – звичайні люди, які були свідками затримання, обшуків та тортур. Це небайдужі пересічні громадяни, які до окупації Криму журналістикою взагалі не мали нічого спільного. Тобто це родичі політв'язнених, це їхні сусіди, це знайомі, які були на місці обшуку, на місці затримання або приходили просто в суд для того, щоб підтримати незаконно ув'язнених. Фотовиставку влаштували, щоб нагадати людям про подвиги тих, хто за свободу слова потрапив за грати. Наразі у в'язницях півострова знаходиться 219 політв'язнів. Серед них 133 – кримські татари. Кількість після повномасштабного вторгнення поступово збільшується. Стало зрозуміло масштаби супротиву, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Тут ми можемо говорити не тільки про політичних в'язнів. Це притягнення до адміністративної відповідальності. Ми зафіксували з 2022 року вже більше 900 таких справ. Фотовиставка вже побувала у 4 містах України – Одесі, Івано-Франківську, Львові та Хмельницьку. Після Дніпра світлини перевезуть в офіс ООН. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».